Це реально був якийсь театр, це якась дич була. Так, Дмитро пригадує таку умріяну подорож із друзями в Чернівці. У нас були там екскурсії вже заплановані, нас там о 8:30 мали забрати екскурсоводи, помістити в готелі і так далі. Тобто у нас, в принципі, це все було розплановано. Квитки на потяг придбали за 2 тижні, але коли вже в передочікуванні відпочинку приїхали на вокзал... Ми там дивимося, 9-й, 10-й вагон, а в нас 15-й. Ну ми йдемо, йдемо, і дивимось 11-й, 12-й. І все. Їхнього вагону просто немає. Трошки така метушня, якась така невеличка паніка. А людей то дуже багато зібралося. І всі з'ясовували, де вагон. Провідники ж розводили руками. Їх ніхто не попередив. Коли ми ставили їм запитання, типу, ну, де вагон? Вони щось почали віднекуватись, кажуть, почали скорочувати. І от весь натовп разом із компанією Дмитра провідники відправляють в інший вагон. Хоча він уже й так заповнений його законними пасажирами. Це було як в маршрутці. В найкращий піковий час зранку або ввечері. Біля нас люди стояли просто. Там була жінка з дитиною, вона теж сіла на оце бокове місце, на чуже. Вона посадила свою дитину собі на коліна. Так, гуртом пліч-опліч пасажири їхали близько 4 годин. І лише опівночі Дмитра з друзями переселили в інший вагон на вільні місця. Лягли спати, бо рано вставати. І близько 1:30 приходять люди і починають будити моїх друзів. Типу, що це їхні місця. Чоловік з дружиною прийшов. У руках із квитками на ці самі місця. Тож завдяки розмові з керуючим потяга компанію переселяють ще раз. У шоці від таких пригод Дмитро пише пост обурення в соціальних мережах. І виявляється, така історія із вагонами-привидами не вперше. У мене була така ж історія з експресом Кам'янець-Подільський. Вже на таке і я натрапляла. В мене була ситуація така ж на Різдво. Куплені білети були за місяць, а 7 січня з білетами в руках на поїзд пересадили в електричку. Замість 2 годин поїздки – 4 години. «Укрзалізниця» також у коментарях пояснила причину відсутності вагонів. Зміни у складі поїзда пов'язані зі зміною маршруту та, відповідно, населеності рейсу через об'їзд місця обвалу Кастових печер на території Чернівецької області. Але печера обвалилася ще за тиждень до інциденту. Чому за цей час нічого не вдіяли, невідомо. Якби ми моделювали даний процес, і я був би суддею в даному процесі, я б цю відповідь як доказ і посилання на форс-мажорні обставини не прийняв би. Адже, каже юрист Богдан Кушнір, «Укрзалізниця» мала б зробити так, аби пасажири могли комфортно на своїх місцях дістатися до місця призначення. Або ж повернути гроші, тим паче часу було вдосталь. Це порушення прав споживачів, бо вони є споживачами послуг. Послуг, які надає ще й не просто якась організація, да? А це фактично державна монопольна організація, яка єдина надає можливість перевезення з допомогою рейкового транспорту. Тому компенсація тут гарантована законом. Чому компенсацію вимагати не лише за фактичний проїзд, да? І ненадані послуги, а ще й морально. На мою особисту думку, да, ми би оцінювали моральні страждання кожної людини, наприклад, до 5 тисяч гривень, да, і з них би, в принципі, дай Боже, 50% можна отримати. Для цього потрібно письмово звернутися в підприємство, детально описати проблему і додати всі фото та відеодокази. Якщо відмовлять, можна сміливо подавати позов до суду. Тож, порада від юриста, у подібних ситуаціях обов'язково максимально все знімайте на камеру, тоді довести свою правоту буде в рази легше.